У Закарпатській ОДА підрахували попередні збитки від повені в області. Це майже 180 мільйонів гривень, потрібних для відновлення інфраструктури та дворогосподарств. Закарпатська ОДА вже підготувала документи для того, щоб уряд та Верховна Рада виділили області необхідні кошти для подолання лиха. Підготовлені акти обстеження, дефектні акти, зроблені кошторисні розрахунки і вже направлені в Мінрегіон, Міністерство фінансів, Міністерство економіки на суму 179 мільйонів 872 тисяч. Тому ми теж очікуємо вже, що Кабінет міністрів, уряд врахує наші пропозиції і виділить нам ці кошти. Оскільки місцева та обласна влада ще підраховує збитки, а частина об'єктів лише за тиждень після паводків зазнали значних руйнувань, то зазначена сума не остаточна. Її будуть коригувати. До речі, Закарпатська область досі не отримала 30 мільйонів гривень з держбюджету, які уряд виділив для ліквідації наслідків негоди. Є протокол засідання уряду, не рішення, а протокол засідання уряду, де попередньо, але вони не можуть визначити суму. Визначають суму збитків саме документи, коли вже є документи. Тому ми підготували весь пакет документів і на сьогоднішній день, скажімо так, що всі області так готують пропозиції, а потім Кабінет міністрів України на висновках вже Мінекономіки, Мінрегіонбуду, вони перевірять ці всі документи і вже скажуть остаточне рішення.